На Миколаївщині в місті Нова Одеса пенсіонери з саморобною зброєю влаштував стрілянину по дітях, які грали у нього під вікнами. Чоловік влучив у 12-річного хлопчика, зараз він в реанімаційному відділенні. Та двох дівчат віком 9 та 5 років, їх стан наразі стабільний. Саморобне оружие, натикав туди пороха, засипав осколків і стріляв по дітям. Планується йому провести декілька складних операцій. Дитина у свідомості, життю нічого не загрожує. Медики тримають ситуацію під контролем. Нападником виявився 68-річний місцевий мешканець. Стріляючи по дітлахах, чоловік вцілив і в себе. Тож наразі він також перебуває під наглядом медиків. У поліції зазначили, що чоловік і раніше потрапляв у поле зору правоохоронців. Ми слідчого управління Національної поліції Миколаївської області розпочато кримінальне провадження за статтею Кримінального кодексу «Замах на умисне вбивство», санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.